прийти до нас. Вона зустрічає нас із посмішкою у компанії старої собаки Луни. Каже, хвостата навіть снилась у полоні. Марина вдома всього лише кілька днів. Кадри 17 жовтня. Триває масштабний обмін полоненими. Додому повертаються 108 українок, серед них і Марина. Офіцер медичної служби. Вона рятувала життя нашим захисникам на комбінаті Ілліча у Маріуполі. Перебувала там разом із військовими 36-ї бригади морської піхоти майже з самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми жили постійно в бункері. У нас була облаштована така кімната, де ми якби мали всі свої медичні запаси і робили перев'язки, і при потребі то звичайно надавали допомогу. Коли якісь бої відбувалися недалеко від нашого бункера, то нам відразу приносили поранених до нас. 12 квітня дівчина потрапила у полон. Про пережити там згадувати не хоче, аби не нашкодити тим, кого досі тримають у застінках росіяни. Відношення, ну я би оцінила його так одним словом, це жорстоке. Жорстоке відношення, і так, люди не повинні ставитися до людей, якої б нації ми не були. Ми повинні більше з повагою навіть до військовополонених ставитись, ну, але це не про Росію. Мама Марини порається по господарству. Каже, у такий спосіб бореться зі стресом. Робота рятувала від страшних думок усі півроку, поки чекала на доньку. Це дуже довго, це дуже важко. Не знати, що з твоєю дитиною. Тим більше знаєш, що дитина твоя заслуговує на хороше життя, як усі українці. Як усі українці, тому що ми всі ну, трудолюбиві. А ще за цей час встигла прихистити кота-переселенця з Харкова. Ваня, Ваніш, уй! Марина веде нас до своєї кімнати. Навіть за відключеної електроенергії світлу посмішку дівчини важко не помітити. Тут моя нагорода, похвастаюся вам. Це орден за мужність 3-го ступеня від президента. Дівчина згадує, повернення додому для неї було схоже на епізод фантастичного фільму. Таке щастя чути українську мову, бачити цей рідний піксель, бачити сонечко, захід сонця. Було дуже красиво, напевно, цей момент залишиться назавжди в моїй пам'яті. Так, це круто. А потім ще, коли ми вже рухались до своїх, ми співали гімн України. Справжнє полегшення відчула й сестра Марини. Згадує, як півроку, поки найрідніша людина була у полоні, не знаходила собі місця. Ти знаєш, що твоїй рідній людині можуть зараз зробити боляче, або можуть зараз ображати, або він просто зараз, ну взагалі, просто, ну, це треба просто прийняти, що людина, яка провчилася 6 років в академії медичній, потім 3 роки пройшла інтернатури, зараз сидить в тюрмі. Ну, тобто, це, ну, 21 століття, і зараз ця людина не має волі. Мати з доньками досі не можуть наговоритися, просто насолодитися присутністю поруч. Пригощають нас улюбленим тортом Марини, про який вона згадувала у своєму єдиному листі з полону. Мариночка, твій улюблений, про який ти так мріяла, що навіть із полону писала. Так. Беріть, доці. Рятувати життя у їхній родині – справа сімейна. Марина – військовий медик, її сестра працює у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Батько пішов захищати країну від російської навали. Дівчата мріють, аби якнайшвидше і він був поруч із ними. А всі українці, які чекають рідних із полону або з фронту, знову змогли відчути тепло домашнього затишку разом із нашими героями-визволителями. Євген Онопрієнко, Ірина Васюра, Денис Кононенко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.